Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі «За очі». Дякую за позитивні відгуки щодо попереднього випуску про Хамільтон Бултон. Бачите, не просто так, є щось таке особливе в класиці. До речі, ви помітили коментарі від Юри, Саші та Іри? Це не просто рандомні люди, у яких ми спитали, як їм Бултон. Це мої колеги, яких ви могли, до речі, бачити, якщо бували у нас в магазині. Буду тепер періодично ділитись враженнями інших членів команди «За очі». Бо вони точно не завжди співпадають з моєю точкою зору. Тож всім нам буде корисно боротись з моїм авторитаризмом думок та підтримати тренд на diversity. Жартую на рахунок авторитаризму, але абсолютно серйозно щодо думок колег. Сьогодні я вирішила, що непогано буде трошечки зануритись в історію японського бренду Citizen. Бо до цього були випуски, присвячені певним колекціям чи моделям. А от чогось такого загального не було. Ну, нічого, сьогодні буде. До речі, Citizen доволі часто зустрічається в нашому інстаграм-аккаунті. Якщо ви ще не підписані, час це зробити. Він дуже естетичний, спасибі нашому віртуозному фотографу Юрі. А ще саме там відбуваються розіграші годинників за нашими зборами для ЗСУ. Коротше кажучи, всі лінки в описі до відео, фоловте. Ну а тепер до Citizen! Отже, що потрібно знати про цього громадянина? В буквальному сенсі слова. Ну, хоча б те, що серед трьох японських китів Seiko та Casio саме Citizen має назву, яка не походить від японського слова чи виразу. Ок, а чого тоді Citizen? Якщо Seiko починався з магазину та майстерні по ремонту годинників, то Citizen стартував фактично як дослідницький інститут годинників Шокоша. Його власником був пан Камікічі Ямазакі, який мав поважну посаду головного секретаря Токійського кооперативу комерційних і промислових годинників на початку 900-х років. Метою інституту було створити базу для виробництва механічних годинників у Японії. В чому був челендж? Та хоча б в тому, що традиційна японська система вимірювання часу сильно відрізнялась від західної. Тож Японія повільно впроваджувала годинники на основі цієї системи і повільно розвивала виробничі навички для їх виготовлення, коли все-таки почала переходити на західну систему. Назва Citizen вперше з'явилась на циферблаті в 1924 році, а в 30-му році інститут викупив представник швейцарської компанії Schmidt пан Йосабура Накадзімі. Спочатку, як і більшість компаній Японії, Schmidt був імпортером. Але починаючи з 1913 року, Рудольф Schmidt почав перевозити до Японії саме виробничі потужності. Офіційне злиття між майстерною Шокоша та виробничим підприємством Schmidt відбулося в 1930 році, і нова компанія відтепер буде відома як Citizen. Ну так і що все-таки з назвою? Легенда каже, що назву Citizen запропонував приятель Ямазакі, граф Сінпей Гото, тодішній мер Токіо, хоча насправді в нього цікавезне портфоліо, якщо маєте інтерес, погугліть. Так от, за назвою стоїть концепція, яка полягає в тому, що годинники, що виробляв Citizen, мали бути доступними для кожного громадянина чи громадянки Японії. А згодом ця ідея трансформувалась в доступність для всіх бажаючих за межами Японії. Тож в основі концепції Citizen лежить практичність, міцність, технологічність. Якщо подумати, це ж прекрасно ілюструє, наприклад, пріоритетність саме сонячного механізму EcoDrive або використання титану. Мабуть, ні в якому іншому бренді немає такого вибору титанових годинників. Такий підхід дуже відрізняється від концепції Seiko, які роблять велику ставку на елементи японських традицій, мистецтва та ремесел. Хоча останнім часом і Citizen робить кроки в тому напрямку. В 1930 році з дослідницького інституту Шокоша зробили вже повноцінну годинникову компанію, яка вже за рік почала серійне виробництво наручних годинників з механізмами з ручним заводом. В 1936 році Citizen відкрив фабрику Танаші в Токіо, і вона й досі залишається ключовим виробничим об'єктом. В 30-ті роки японська годинникова промисловість зростала, зростав відповідно і Citizen. В 39-му році загальний випуск годинників в Японії вперше перевищив позначку в 5 мільйонів одиниць. Потім хтось нагорі вирішив, що воювати краще, ніж створювати та розвиватись. Друга світова війна завдала серйозної шкоди всім годинниковим державам, крім однієї – нейтральної Швейцарії. Виробники годинників у Сполучених Штатах, Японії та Німеччині перейшли на військовий лад та переорієнтували виробництво на військові годинники, механізми запобіжників та інші прилади для військ. Знаєте, скільки знадобилось часу, щоб знову вийти на виробництво 5 мільйонів годинників? 20 років. Такі от вам наслідки війни тільки для однієї індустрії. Під час війни Citizen переніс виробництво з небезпечного Токіо у відносну безпеку японських Альп.
Сітизен відкрив фабрику в префектурі, яка працює сьогодні. Він, може, і хотів би її оновити, але фабрика має статус історичної пам'ятки. В 50-х роках Сітизен продовжував розвивати годинникові технології, щоб скоротити відставання від Швейцарії, яка вийшла з Другої світової війни в ще сильнішій позиції. І співпраця з нацистами, хоча й вимушена, ніяк цьому не завадила. Було декілька важливих годинників в той період. Перший в Японії годинник з календарем 52-го року, перший ударостійкий годинник Сітизен 56-го року, перший наручний годинник з будильником 58-го року і перший водонепроникний годинник 59-го. Ударостійкий годинник Парашок став сенсацією в Японії. Щоб презентувати Парашок, Сітизен скинув годинник з вертольота. Ну і звісно, годинник витримав падіння, бо інакше б цієї історії ми не почули. Парашок був оснащений запатентованим запобіжником Сітизен, який захищав чутливі шарніри балансу. Сітизен скидав парашок з вертольотів перед залізничним вокзалом Кіото, на бейсбольних іграх та інших місцях по всій Японії. Такі самі маркетингові прийоми Сітизен використав і для презентації водозахищеного годинника Parawater. Влітку 63-го року Сітизен помістив 130 Parawater'ів у спеціально розроблені буї та викинув їх з палуби корабля в Тихий океан. Океанські течії несли буї та виставляли годинники аж до узбережжя Північної Америки. Подорож тривала близько року. Коли буї дістали, годинники все ще працювали завдяки водонепроникному оподібному кільцю Сітизен і реактивному ротору з автоматичним заводом, який накручував пружину у відповідь на дію хвиль. Бачите, Сітизен – справжній шоумен серед японських годинникових компаній. Загалом, в період 50-х та 60-х Сітизен робив певні кроки, щоб вийти на міжнародний ринок. Почались продажі в Китай, потім в Індію. А в 1960 році Сітизен уклав угоду з Булова, яка тоді перебувала на піку своєї потужності і якраз збиралась представити Акутрон – перший у світі електронний годинник. Сітизен постачав Булова годинники та механізми. До 1970 року десь 2 мільйони механізмів Сітизен встановили в бюджетні годинники Булова Каравель. Цікава іронія – всього через декілька десятків років вже Сітизен буде в сильній позиції та зробить Булова частиною свого концерну. Але про це згодом. В угоді Сітизен та Булова була й інша сторона медалі. Згідно з умовами, Сітизен погодився триматися подалі від ринку США, щоб не конкурувати безпосередньо з Булова. До моменту завершення угоди в середині 70-х, коли Сітизен нарешті вийшов на ринок США, його головний суперник Сейко мав величезну перевагу на американському ринку. Проте в Європі ніша була вільна, і Сітизен відкрив офіс у Німеччині та почав повномасштабний експорт годинників на європейські ринки. Я, до речі, не знала, як тісно співпрацювали Сітизен і Булова, і що саме їхня співпраця стала базою для майбутнього поглинання її Сітизеном. І цікаво, що їхня кооперація стала в пригоді японцям під час кварцевої кризи. Бо саме дебют Булова Акутрон у жовтні 60-го року, як першого електронного годинника в світі, мабуть, запустив цей ланцюжок, який привів до однієї з найсерйозніших криз швейцарської годинникової промисловості, яка, як я вже згадувала, вийшла сухою з води в період Другої світової. У 1964 році Сітизен відкрив технічну лабораторію Токородзава, створену спеціально для електронних годинників. Протягом 2 років Сітизен почав випускати серію електронних годинників X8, який міг працювати цілий рік без зупинки. До речі, в рамках цієї серії випустили перший на ринку годинник у титановому корпусі. Тож, фактично, Сітизен є першопрохідцем у використанні надміцного та надлегкого титану в годинниках. І зовсім не дивно, що зараз саме Сітизен має найбільший асортимент моделей з титану. Кварцову епоху Сітизен зайшов в 1973 році з годинником Кварц Крестрон. Але кульмінаційний момент настав в грудні 75-го, коли Сітизен випустив найточніший годинник у світі. На той час, звісно. Кварц Крестрон Мега був першим кварцевим годинником із частотою 4 194 304 Гц. Надзвичайно висока частота забезпечила точність до 3 секунд на рік. Мега не тільки був мегаточним, але й мегадорогим. Сітизен випустили обмежену кількість годинників з цільного золота, які коштували 4,5 мільйона єн за штуку. Нагадаю вам, що Сейко випустили свій перший Астрон також в корпусі з золота. Тобто тоді кварц був настільки революційною технологією, що бренди намагались підкреслити їх значимість ще й золотом. Просто неймовірно, особливо коли зараз є купа супердоступного кварцу на будь-який смак. Але ж це все-таки ретроспектива.
Чому Мега був таким важливим годинником і не тільки для самого Citizen? Справа в тому, що він був яскравим доказом того, що Японія як країна-виробник вийшла з тіні Швейцарії. Для розуміння, на початку становлення Японія відставала від Швейцарії приблизно на 300 років. Швейцарці зробили перші кишенькові годинники ще в 16 столітті. А тепер цей розрив зник, кварц зрівняв умови гри. Наступним важливим етапом розвитку Citizen стала сонячна енергія. З цим джерелом енергії інженери Citizen експериментували кілька років, а перший прототип зробили в 1974-му. Однак кадміїва батарея була занадто дорогою для комерційного виробництва. Тож згодом інженери розробили батарею з оксиду срібла і за 2 роки представили Крестрон – перший у світі аналоговий кварцевий годинник, що працював на сонячних батареях. Цікаво, що в 70-х годинники на сонячній батарейці зовсім не були популярними. Проте завдяки революційній технології EcoDrive десь за 20 років це зміниться. Пам'ятаєте період кінця 60-х годинникової індустрії? Цю епоху ще називають перегонами механічних хронографів. Так от, виявляється, в 78-му році була ще й така собі змагальна історія в рамках ери кварцу. Її іноді називають «війна тонких годинників». Між собою воювали 3 найбільших виробники кварцевих механізмів у світі – японський Citizen та Seiko та швейцарська ETA. Це протистояння точно зіграло на руку японцям, бо вони увірвались в тогочасний медіапростір та запустили тренд на тонкі годинники. Citizen розпочав війну в травні з годинником Citizen Exceed Gold з першим у світі механізмом, тоншим за 1 мм. Весь годинник мав товщину лише 4,1 мм. За кілька місяців Seiko відповіла ще тоншим аксесуаром. Ці ультратонкі годинники з Японії так вразили публіку, що певною мірою саме це зробило Японію лідером в новій кварцовій технології. Ну а Швейцарії теж потрібно було якось відповідати. Тож ETA ініціювала екстрену програму розробки найтонших годинників і в січні 1979 року представила Delirium товщиною 1,98 мм. Японія відповіла ще тоншим годинником. Зрештою, ETA виграла битву з Delirium 4 музейним експонатом завтовшки 0,98 мм. Але він фактично не міг працювати нормально через те, що мав дуже дивно зігнутий механізм. Хоча Швейцарія виграла битву тонких годинників, проте саме Японія виграла війну за кварцові годинники. У 1981 році, через рік після того, як ETA представила Delirium 4, Японія витіснила Швейцарію з лідерських позицій світового виробництва годинників. Того року японське виробництво зросло на 23%, а виробництво швейцарських годинників впало на 13%. У середині 80-х Citizen і Seiko змагалися за звання найбільшого у світі виробника годинників. І в цей же період з'явилася знакова колекція дайверських годинників Aqualand. Трохи пізніше представили Altichron – перший у світі годинник для альпіністів з датчиком висоти. Приблизно в той самий час Citizen почав заходити на ринок Сполучених Штатів. Наразі суперпопулярна серія спортивних годинників ProMaster з'явилася на початку 90-х. В 93-му році представили Citizen Radio Controlled – перший у світі багатодіапазонний аналоговий кварцевий годинник з радіокеруванням. А от в 1995 році з'явився EcoDrive – найважливіший і найуспішніший реліз Citizen. EcoDrive вивів кварцеву технологію на новий рівень та вирішив проблему, яка мучила кварцеві годинники з моменту їх дебюту – постійну необхідність заміни батареї. Технологія Citizen EcoDrive усуває цю потребу, оскільки годинники працюють від природного або штучного освітлення. Вплив будь-якого світла автоматично відновлює батарею. Це не знімає проблему зношування акуму, але Citizen заявляє, що його вистачить років на 40. Але це не точно. Насправді, якщо зайти на сайт Citizen, там буде ціле полотнище різних досягнень. Але, думаю, вам не буде дуже цікаво дивитись оце перерахування фактів. Але я хочу зупинитись трошки на маневрах Citizen щодо швейцарських брендів. У 2012 році Citizen взяв і купив Protor Holding, який є власником виробника механічних калібрів La Joupere і бренду Arnolin Sun. Також Citizen придбав і свого давнього партнера Болова, а в 2016 році – Фредерік Констант, Альпіна та Демонако. Нащо їм це було потрібно? Citizen, в принципі, відповіли на це питання у річному звіті за 2012 рік. Справа у зростаючому тренді на механічні годинники, особливо в сегменті преміум. І з точки зору стратегічних планів це точно має сенс. Тодішній CEO Тошо Отокура так прямо і каже – наші технології механічних калібрів відстали, бо ми фактично припинили їх розвиток на користь кварцу та EcoDrive.
Таким чином, настав час багато чого надолужити та повчитися у швейцарців. Ще одним аргументом до покупки La Joux Pere стали обмеження на продажу механізмів швейцарської фабрики ETA. Це створювало проблеми для Булова, тож Citizen просто взяв і придбав цілий концерн ще й під це діло. Помітили, що останнім часом з'являється більше механічних моделей? Плюс Citizen запускає окремі нові лінійки з новими механічними калібрами вищого рівня, ніж ми звикли бачити. Все це – наслідок цієї довгострокової стратегії холдингу. Але при цьому EcoDrive та бюджетний кварт залишаються частиною Citizen. Давайте я буду закінчувати з історичною частиною і трошки пройдусь з актуальним асортиментом Citizen. Мені насправді трохи сумно, що багато чого в Україну не приїжджає. На сайті у Citizen взагалі якась безмежна купа моделей. Але, можливо, ситуація виправиться. Однією з найпопулярніших колекцій вже протягом довгого часу є Citizen ProMaster. Бренд розділяє її на три категорії – Marine, Land та Sky. В Marine зібрані різноманітні варіації дайверських дизайнів, серед яких такі культові корпуси, як Aqualand, Ecozilla, Fugu. Доволі канонічний силует ProMaster зі зміщеною заводною головкою має різні варіації розмірів від великих діаметром 44 мм до нещодавніх новинок 37 мм. Окрім цього, є варіанти із заводною головкою на лівій частині корпуса. Також є як сталеві, так і титанові моделі – браслетні або на каучукових ремінцях. Минулого року Citizen додав нові моделі Challenge Diver Automatic, які візуально дуже нагадують Fugu завдяки образам корпусу та характерним стрілкам Mercedes, але мають більш доступну цінову політику. В серії Land та Sky представлені моделі Nighthawk і Skyhawk, які є сучасним поглядом на пілотський годинник, або ж Altichron, різні варіації хронографів EcoDrive, а також моделі з радіосинхронізацією. До речі, цього року презентували нові механічні моделі з GMT. Ми публікували про цей реліз в нашому телеграм-каналі. Доволі гучним релізом стали Citizen Soyosa – нова серія механічних годинників, яка обігрує трендовий кутастий дизайн корпуса з інтегрованим браслетом. Наразі є тільки один розмір та саме механіка, проте Citizen розбавляє її новими кольорами циферблатів та корпусів, серед яких найбільш популярні якраз найяскравіші. Не менш цікавою є серія 8. Світова прем'єра цієї колекції відбулась у 2021 році. Дебюту серії 8 передувала презентація нового калібру 0.220, розробленого з нуля. І отут стало в пригоді придбання швейцарської фабрики La Joux Pere, яка фактично зробила найбільший внесок в розробку нового механізму. Останнє поповнення серії 8 – серія 880 з функцією GMT, яку представили влітку 2023 року. Для фанатів ультралегкого та міцного титану існує серія Super Titanium. Тут представлені моделі різної стилістики, як жіночі, так і чоловічі, класичного, спортивного, дайверського дизайну. Фактично на будь-який смак знайдеться щось своє. Citizen продовжує розвивати серію Radio Controlled з радіосинхронізацією, а також моделі з GPS-синхронізацією по типу Seiko Astron. До речі, буквально недавно презентували нову серію з новим калібром H874, який щодня розраховує фазу місяця на основі радіосигналів. Серед моїх фаворитів у Citizen – серія Iconic Nature, яку я, на жаль, наживо не бачила. Але мені здається, це справжня пушка. Її особливість – незвичайні циферблати з традиційного японського напівпрозорого паперу ваші яскравих кольорів. Папір ваші використовували як розсіювач світла у паперових розсувних дверях, підлогових та підвісних ліхтарях. Водночас ваші пропускає світло для живлення EcoDrive через проміжки між волокнами та змінює зовнішній вигляд залежно від кута падіння світла. Цікаво було б подивитись і потримати їх в руках, але поки не маємо такої можливості. Насправді, у Citizen величезний асортимент і, якщо чесно, не дуже структурований для аналізу. Європейський сайт пропонує свою добірку і свій поділ на серії, американський вже трохи інший. Коротше, не так просто розібратися. Плюс майте на увазі, що в Україні лише малесенький відсоток представлено. І не дуже зручно робити огляд на те, що ніколи в житті не бачив. Але, сподіваюся, загальний вайб ви спіймали. Якщо порівняти Citizen із Seiko, то перші більш сконцентровані на технологічності, а другі – на традиціях та мистецтві. Це не означає, що у кожного розвивається тільки один аспект, але фокуси досить очевидні. При цьому Citizen також бачить перспективу в механіці і не зациклюється виключно на екодрайві. Більш того, нові придбані активи дозволяють дуже сильно качнути тему механіки. Тож, найближчим часом нас очікують нові механічні релізи. Це 100%. На мою думку, Citizen – дуже гідний бренд. Просто в Україні він недопредставлений.
Дуже широкий асортимент для дистрибутора насправді є певною проблемою. А от для кінцевого споживача – навпаки бонусом, який дозволяє підібрати модель під будь-який бюджет. Думаю, якщо компроміс буде знайдено, побачимо більше новинок і у нас. А ще тішить, що на тлі регулярних подорожчань Citizen продовжує відповідати своїй філософії, яку закладено в його назву і, в принципі, є доступним для великої кількості людей, не втрачаючи при цьому в якості. Ну що, у мене все. Ваша черга ділитись вашими думками про Citizen в коментарях. А я йду знову готувати щось новеньке. Па-па!